Холод і волога пробирають до кісток. Ці люди живуть надією на порятунок. Стародавні підземелля міста стали їх прихистком. Скільки життів врятували підземні лабіринти Тернополя за кілька століть? Підземні тунелі міста. Досі загадка для вчених. Чому ці лабіринти знищували і замуровували? Які таємниці досі заховані під землею? Чи правда, що підземелля Тернополя – це місце загублених скарбів? Дотепер невідомо, якою є карта підземних лабіринтів давнього Тернополя. Щоб розкрити секрети підземель, ми покажемо місця, де достеменно відомо про розташування підземних ходів. І за допомогою спеціалістів складемо ймовірну карту давніх підземель Тернополя. У 20 столітті відома тернополянка, краєзнавиця Стефанія Садовська пише унікальний рукопис у двох томах «Хроніка Тернополя». Це довоєнний рукопис краєзнавиці, який ніколи не публікували. Унікальне дослідження зберігається у єдиному екземплярі у Тернопільському краєзнавчому музеї. Чому рукопис знаної краєзнавиці так і не побачив світ? Можливо, інформація, яку він містить, може змінити історію Тернополя? Дослідженням праці Садовської займається працівник Тернопільського краєзнавчого музею Олег Гаврилюк. Сам цей рукопис написаний українською мовою. Звичайно, що поляки би навряд чи профінансували відповідно такий проект. Стефанія Садовська вважала, що Тернопіль виник на семи пагорбах, тобто проводила аналогію з стародавнім Римом. А сім горбів над Церетом – замок, цвинтар, новий город, церква Різдва, костел єзуїтів, заруддя, двірець – відповідно, стало німими свідками розвою Тернополя. Підземне місто у Тернополі існувало за аналогією міст Європи – Відень, Будапешт, Прага. Чи збереглися карти підземель до наших днів? І чи зможемо з їх допомогою визначити точне місце розташування підземель? Про давні карти Тернополя нам розповідає історик і директор Тернопільського обласного архіву Федір Полянський. Він вважає, проваля, які щоразу нагадують про себе на центральних вулицях міста, можуть бути пов'язані із підземеллями. Отак виглядав Тернопіль 100 років тому. В минулому це місто мало оборонне значення, і споруди недалеко розміщені від замку. У випадку якоїсь загрози, військової загрози, місто могло повністю провести евакуацію в дуже короткий термін. За однією із версій, підземелля Тернополя могли бути сполучені із старою каналізацією міста за часів Австро-Угорщини. Чи є цьому документальні підтвердження? І що таке підземні ходи? Це могла бути каналізація, яка будувалася ще в умовах Австро-Угорщини, це була досить велика каналізація. Можна було повністю перейти, перенести якісь крені, вийти з, скажімо так, особливо небезпечної зони. Карта підземель у Тернопільському обласному архіві не збереглася. Однак дуже ймовірно, що ця карта існувала. А можливо, існує і досі. Я так розумію, що були інструкції для того, щоб знищити документи з грифом «таємно». Була загроза їх захоплення, тому і не попали в сховище Державного архіву. Карта, яка позначала підземні переходи, вона насправді існувала. Цілком можливо, що вона така карта існує. І було би прекрасно її знайти. Усі ці деталі важливі для нас, щоб зрозуміти, де шукати зачіпки і де ми можемо побачити вцілілі залишки тернопільських підземель. Влади різних часів намагалися знищити підземне місто. Ймовірно, бачили у ньому неабияку небезпеку для себе і укриття для підпілля. Доступ в ці підземелля був надзвичайно засекречений і фактично стороннім людям попасти туди було практично неможливо. Допомогти співставити карти і створити на їх основі одну, яка покаже найімовірніші місця пролягання підземних лабіринтів, нам допоможе архітектор Борис Солонін. Він переконаний, що головні знахідки того періоду й надалі зберігаються під тротуарами міста. Підземні лабіринти Тернополя проходять між всіма цікавими, інтересними такими, знаєте, об'єктами, які давали можливість комунікації між ними. Це були наперед передбачені стратегічні ходи, які в часи оборони
в часи загрози функціонували як один із елементів оборонної структури міста. Прив'язуючись до цих об'єктів, можна якраз і збудувати мережу умовно тих підземних переходів. Це сам замок, це надставна церква, один із оборонних об'єктів самих перших в нас на північному заході. Це катедра, зелена церква, тобто середня церква, церква на Рогатці. До оборонних структур так само можна віднести обов'язково. Це стару синагогу, ізуїтський костел. Очевидці, це хто? Це основному дітлахи повоєнних років, які потрапляли в ті підземелля тільки із цікавості. Те, що розказують очевидці, що це кілометри. Представляєте, кілометри підземних переходів. Ми вирушаємо на пошуки входу в підземелля в одній з найдавніших споруд міста – замку. Науковці підтверджують, що будівля мала вхід до підземних лабіринтів. Чи зберігся він сьогодні? Підземелля збереглися у всіх місцях Тернополя. Просто в якому стані – це інше питання. Частина підземель зруйновані, провалені склепіння, підтоплені, фрагментально десь понищені. Переважно вони всі заблоковані. Вивченням Тернопільського замку займається історик і працівник Тернопільського краєзнавчого музею Олег Гаврилюк. Він каже, що споруда приховує багато таємниць, які до нашого часу зберігаються за метровими мурами. У підземеллях сучасного замку збереглися два каземати та невідомий коридор. Один із казематів зацікавлює науковців. Викладений він арочним типом, який застосовувати почали ще стародавні римляни. І таким чином, відповідно, збудована оця арка з каменя, які привозили з місцевих кар'єрів. Це була потужна така оборонна споруда, можна сказати, що твердиня Тернополя. Чи були у такому укріпленому замку підземні ходи, які мали б врятувати людей від жорстоких набігів татар та турків? Одночасно з будівництвом замку для безпеки виходу залишки в гарнізону робили різноманітні підземелля. З тих часів зберігся невеликий тунель у центральній частині підземелля. Ми бачимо тут пізніше вже забудови. По-перше, оцей камінь, він не прив'язаний безпосередньо до первинної кладки. А далі, якщо ми посвітлимо, то бачимо, що там знаходиться арка. Тут навіть є таке заглиблення півкругле, що тут колись знаходилася гармата. Ми у пошуках місця у казематах замку, де може бути вхід у підземелля. І Олег Гаврилюк знаходить його. От тут люк є, відповідно, але він засипаний сміттям. І що цікаво, що тут, видно, хотіли знати, що знаходиться безпосередньо під цією бетонною конструкцією, і продовбали цей отвір. І от якщо ми посвітлимо, то там знаходиться заглиблення якесь. Можливо, якраз тут і знаходився оцей вихід до різноманітних лабіринтів, які вели з території цієї цитаделі. Є, відповідно, різноманітні підземні ходи, і вони були розгалужені в різному напрямку. Куди ведуть підземелля замку? Чи свідчення тих часів покажуть нам напрямок для подальшого дослідження? В праці отця Петра Білінського, місто Тернопіль і його околиці, стверджується, що підземний хід з'єднував церкву Возвишення Чесного Хреста, або так звану наставну, з Тернопільським замком. Чому підземні лабіринти з'єднували давні храми Тернополя? Храми Тернополя в первинні свої функції не були храмами. Всі храми Тернополя в основному, за малим виключенням, собою представляли оборонні споруди. Найдавніша християнська святиня Тернополя збудована у вигляді оборонної фортифікації. Це надставна церква. Саме в ній зберігалася старовинна легендарна Євангелія, яка могла бути схована у підземеллях міста. Люди змушені були оборонятися від ворогів. І в той момент церква ставала не лише місцем молитви, а цитаделлю, місцем оборони, військовим об'єктом. Вікна, вони є кутовими, як ви бачите, застелювали стежі, так, як зараз хорі є,
і ставили гаківниці, практично від оборони займали. Настоятель храму входу у підземелля не застав, але пригадує спогади старожилів про вхід до підземних лабіринтів. Розказували, що тут ніби був вхід, ще воєнний час, переховувалися і так далі, але його засипали. Приблизно отудво в тому місці, отудво знаходиться практично тут вхід в саму отудво. Практично вхід йде до цілої церкви, аж до вівторної частини там є, таке і вихід сюди на сторону. Підземелля під церквою Воздвиження Чесного Хреста на віки зберігає пам'ять про історії порятунку людей. У даний час вхід засипаний і може стати об'єктом для дослідження археологів. Церква Різдва Христового – одна з найдавніших споруд Тернополя. Науковці та краєзнавці вказують, що під храмом можуть бути давні підземелля. Ми якраз знаходимося в найдавнішій частині храму Різдва Христового, який був побудований на початку 17 століття. Цей храм ніколи не закривався, ні при жодних владах. Ми думаємо, що, можливо, під цією центральною частиною знаходиться крипта. Олег Гаврилюк демонструє нам непомітні на перший погляд двері. Це сходи, які влаштовані у стіні давнього храму. Ми думаємо, що, можливо, там якийсь вхід є в підземелля. Легендарна історія підземель Тернополя не вигадка. Це підтверджує дослідник підземель та архітектор Юрій Вербовецький. Стару архітектуру міста, на жаль, ми на сьогодні маємо в великій мірі втраченою. А якраз підземелля мають шанси більші розповісти нам про цю історію, тому що вони на сьогоднішній день залишилися в землі і залишились автентичними, залишились незміненими, непереробленими. Нам вдалося дізнатися несподівані факти про церкву Різдва Христового. Завдяки проведеним дослідженням Юрій Вербовецький підтверджує, що кам'яна брама 16 століття, яка була в'їздом у Тернопіль з боку Кам'янця-Подільського, збереглася і досі. Коли ми проаналізували якраз всі конструкції храму, то побачили, що там є три етапи, тобто там є три абсолютно окремі частини, які були збудовані в різні часи. По всій технології, всі елементи показують, що спочатку була вежа, а потім була прибудована до вежі церква. Ми побачили вежу, яка сама за себе говорить, що це є в'їздова брама. Наші предки при будівництві були раціональними. Десятки поколінь тернополян щодня проходять над підземним містом. Ці тунелі не так давно рятували життя в час війни. Загадки підземних лабіринтів можуть вплинути на історію Тернополя. І вони чекають на відкриття.